Значить, згідно сценарію, у нас є умовні країни, є обстановка, яка склалася на даний момент, і ті підрозділи, які будуть застосовуватися чи приймати участь в цьому навчанні, вони будуть виконувати завдання щодо стабілізації обстановки, щодо знищення диверсійних груп противника і також несення служби на блокпостах. Тобто ті задачі, вони приближені до завдань, які виконують наші військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції. У нас є група подорожі, яка складається із курсантів вищих військових навчальних закладів. І ці військовослужбовці під керівництвом досвідчених офіцерів, я думаю, не дадуть спокою тим, хто навчається, різними вводними і практичними діями. Наші військовослужбовці, які тут проходять навчання, вони в основному всі мають бойовий досвід. Вони цим досвідом також діляться з представниками інших країн, і вони беруть те найкраще у інструкторів, що може їм знадобитися в подальшому під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Use.